перший клас переступили поріг нашої Луполовської школи. Я хочу, щоб ця школа, і бажаю вам цього, стала вашим рідним домом. Так, як ваша рідна домівка, коло мами і тата. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя. Бажаю, щоб ви завжди сміялися, щоб ви завжди були радісні. Тому що якщо звучить веселий сміх дітей, значить і для батьків це радість, і для всіх людей. Значить, життя вирує, життя є. Всього найкращого. Щасти вам на цій стежинці зазнань. Вітаю також усіх колег своїх із цим святом і всіх батьків. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього найкращого у вашому житті. Я сьогодні всім малятам по секрету розкажу. Ще у давнину друкар першу з книг назвав «Буквар». Треба добре букви знати, щоб навчитися читати. Це ключ від знань і від науки. Старанним він дається в руки. Букваре, поспішай і дітей нам привітай. Стали дорослими хлопці, і не впізнати дівчат, свіжофарбовані парти, все тут здається новим. Вчитель стоїть біля парти, біля морів синяви. Де наш дзвоник-трудівник? Де ж шкільний наш помічник? Святково, буденно, незвично лунає прискорений круг. І срібно, і дзвінко, і заклично лунає вже перший дзвінок. Право дати перший дзвінок надається учителю 11-го класу у центрі. Thank you.
для вас. Запам'ятайте його. Перший день у школі важливий як перше слово, як перший крок в житті. Запам'ятайте свій перший клас, першу парту, першу вчительку, яка проведе ваш перший урок. Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного зберегти, та будуть сонячні й щасливі. Thank you.
Дякую.